Наша мандрівка починається, будьте з нами. Поки що автовокзал Київ. Друзі, я вам в минулому році записувала з автостанції Київ невеличкий репортаж. Показую двоповерхові автобуси. Хто на Батумі, хто в Германію, хто куди, коротше. От, а ми в Кишинів. Ми чекаємо наш автобус. Скоро він буде. Зараз з цієї нашої платформи уходить автобус на Німеччину. Ось він. І Коля стоїть біля цього автобуса німецького, і ми ж чекаємо наш Фліксбас. І цей автобус двоповерховий. А вони тут всі двоповерхові. Тільки ми в Болгарію в минулому році чомусь їхали не на такому, як треба. Так, ось наші речі. І їдемо. Як настрій твій? Нормально все? Зрання ніч майже не спали. Шахеди літали. Да? Але ж прокинулися, зібралися і їдемо. 6:30 чекаємо, 6:30 буде Фліксбас наш. Так, оцей автобус поїхав в Карлслує. Це місто в Германії. Ось що написано, бачите? Крупнячком. Ось на цьому автобусі написано все. А он наш зелененький Фліксбас. Коля грузить наші речі. Що, так мало, да? Ну все. Так, чемоданы Да. оставили. Ось наш автобус 3290. Все, ми поїхали. Водій сказав пару хвилин і все, їдемо. Пару хвилин і їдемо. Так. Все, заходимо. 3А, 3Б. У нас місця. Так. Тут от такі крісла. Гарні, хороші. Угу. А ну, Коля, я хочу познімати, які тут крісла. Ось такі. Вот такие. Друзья, у нас сейчас остановочка, 10 минут. В туалет. Туалет стоит 10 гривен. Мы еще на территории Украины. Едем уже и поспали хорошо. То есть едем без проблем. Очень удобное сиденье. Все нормально, кондиционер классный. Вон наш автобус. Так что продолжаем наше путешествие. Поехали. Как тебе наша поездка? Продвигаемся. Потому что полный автобус у нас. Да. У нас 15 хвилин зупиночка, ми в Вінниці. От, і водій такий цікавий. Дівчата молдаванки їдуть з нами. І, значить, ковбасу їдять. А він каже, дівчата, не їжте ковбасу, мені ці запахи не потрібні. Коротше, друзі, не зрівняти з тим, що ми в минулому році їхали в Болгарію. По-перше, тут зручні сидіння. І так як ми вночі не спали з Колею, то ми зараз спимо. Нам зручно, чудово, просто прелість. Взагалі, Фліксбас мені сподобалася оця тема. Так що буду собі на заміточку брати.
Тільки що зайшла Державна прикордонна служба України в автобус і перевіряє документи у чоловіків. Моєму колі зробили комплімент, що він дуже добре виглядає. Так що перевірка документів у чоловіків. Все, проїжджаємо пропускний пункт. Погранці вже були в автобусі, перевіряли документи знову ж таки. У всіх уже, і у жінок, і у чоловіків. Все, їдемо. Пропускний пункт. Отач. Сейчас у нас проверяют багаж и ручную кладь. Прошла овчарка, нюхала все вот это дело. Вот так это все. Все стоят. Видите, здесь ничего нет. Оно все пальцем. Угу. Колбасу не унюхал. Нет. Кордон з Молдовою. Все, оце ріка, а оце вже Молдова. Все, в'їхали на територію Молдови. І залишилося скільки кілометрів, Коля, до аеропорту? До Кишинева 220 км. 220 кілометрів. І ми в аеропорту Кишинева. Все, зараз молдовський кордон. Все, Уляс, поїхали. Ти помітила? Doesn't work. Doesn't work. No. Then I need to take you much. Все такі кофе. Holz, Циганські. Ну да, циганський, да. At least in this house, definitely. О-о-о. Because the architecture is very interesting. And the lesson is, of course, not. Yeah, you're right. Why they build so weird rooms? But to be honest, it also doesn't look very easy to build roofs like that. So, just have this dog. Колорит местный. Вот это нормальный домик. У нас зупиночка ось тут. Зараз чекаю Колю. Ось наш автобус. Жарідло в Молдові. 29 градусів зараз. Друзі, якщо порівнювати нашу минулорічну
мандрівку в Болгарію, ви пам'ятаєте, який був незручний автобус. І як на заставці до відео було написано «Ад» і їдемо 30 годин. Зараз зовсім інша ситуація. Фліксбас – це рівень. По-перше, в салоні кондиціонер. По-друге, дуже зручні сидіння. І нам дуже комфортно їхати. Виспалися з Колею, ну просто прелість. В дорозі ми знаходимося 12 годин. Скоро вже будемо в Кишиневі. Що я замальовую? Він сонце замальовує. Ми вже в Кишиневі, під'їжджаємо до аеропорту, а далі сюрприз. Друзі, ось цей літак Молдова. А це означає, що ми біля аеропорту Кишинева. Ну, друзі, у нас же зараз ще пригода одна, зараз поясню. Друзі, я сьогодні дуже так одяглась, знаєте, класно. Футболочка хебешка, штанці хебешка. Дуже мені було зручно і комфортно в автобусі. Фліксбас буду нахвалювати постійно тепер. Так от, друзі, зараз ми їдемо в апартаменти. І завтра вранці вже виходимо і їдемо на тролейбусі або на таксі в аеропорт. Тому що, а чому, я поясню в апартаментах. Зараз ми в апартаментах, зараз ми не в аеропорт і не на літак. Ось чумайданчики. І я. Ну що, Коля, ти задоволений, як ми доїхали на Фліксбасі? Нормально. Нормально. Кондиціонер був, все було дуже зручно. Все, і ви знаєте, друзі, абсолютно інший вайб і інша поїздка. Да, я розумію, що ми були 12-13 годин в дорозі, тобто це не 30, да, як от ми в Болгарію їхали. Але все-таки комфортна поїздка, дуже комфортна. Я тепер, мабуть, цей автобус буду вибирати завжди. Так, ну що, на літачок подивилися? З цього всього часу 3 години пішло на проходження кордону і таможні. Да, 2 швидко. години на Україні і 1 година в Молдові. Да, ну зараз ми їдемо в апартаменти, а там вам вже все розкажемо. Так. Ми сіли на тролейбус в аеропорту Кишинева і їдемо до своєї вулиці, яка нам потрібна, в апартаменти. І тут була цікава пригода у нас в тролейбусі. Я все розкажу зараз. Заселимося в апартаменти, я все розкажу. Ось так ми їдемо. Сидіння.
водою. Так, ось двері цих апартаментів, куди ми щойно припхалися о 9 годині вечора. Поки ми приїхали, поки ми все. Коротше, ось туалет. Друзі, я знімаю отак, нікому їх не рекомендую, ці апартаменти, я просто знімаю наші умови. Тут таке ось дуже-дуже... Ось, плечі, бачите? Да, Все, да. такий проход. Ну, Дві людини вже тут да, на букінгу були фотки, на що... широкий кут зняв. На широкий кут. Так, давай. Ну, добре. А чого ти світ не включив? Так, не треба там нічого включати, нікого лякати. Індукційна плита, терпіти не можу індукційні плити. Добре, що мені тільки ніч переночувати тут. Так, ось так. І хочу подивитися, що тут з посуду. Каструля, сковорідка, кавові дуже маленькі чашечки. Ось моя долонька. А ось чашечка, тобто на 2 Тут навіть не ковтка. 100 грам, тут, мабуть, Да. 50 грам. Тобто господар апартаментів не знає, що зараз уже з таких чашок каву давним-давно ніхто не п'є. Так. А оце відкривається. Ні, оцей. Так. Ну і все. Апартаменти, звісно, ще ті. Друзі, і що я хочу сказати, ніяких Єгиптів мені не хочеться вже абсолютно. Я просто знаю для себе, що той Єгипет того не вартий, щоб так добиратися. Тільки з Борисполя, мої дорогі, тільки з Борисполя. Ніяких Кишиньовів. Ніяких апартаментів, ніяких пересипів. Це ж ми зняли, щоб ніч переночувати, щоб не запізнитися завтра на літак. Тому ми ночуємо і завтра зранку туди їдемо на реєстрацію в аеропорт. Розумієте? Тому що автобуси теж, у них такий розклад, не завжди потрібний, не завжди стиковка для вашого літака. Так що... Можуть і на кордоні затримати, на таможні затримати людину. Так. І може таким чином вона може спізнитися на свій рейс. Тому сутки береться, як правило, береться сутки Да. запасу до виліту. Да. Друзі, я хочу вам сказати, що якщо я така страшненька в кадрі, що поробиш, я вам показую життя, як воно є. Да? Навіщо я буду прикрашати реальність і говорити вам, ах, як класно, ура, я в Єгипет їду? Ні, друзі, я розчарована. Молдова наскрізь російськомовна. Так, і що ще хотіла вам сказати. І далі буду вам показувати ще апартаменти наші. Ми вранці вже з'їжджаємо, нам тільки на ніч, тому. Це ж я вам кухню показала. І такий є закуточок. Тут такий телевізор. Такий є закуточок. І от в цьому закуточку, дивіться, от стіна, а тут от ліжко. І ось так це виглядає. Такий килимок, такий закуток. Це закуток. Це закуток, так. Так, і оце шафа. Тут є і праска, і фен, хоча я свій фен брала, і тапки заношені є, які жахливі. І дошка гладильна, і все тут начебто і є. Воно, знаєте, і машинка, скільки ми знімали апартаментів, у нас завжди класні, а ці мені не подобаються. Ладно, на ніч згодиться, да? Угу. Я ще забула свої таблетки вдома, так бігала в аптеку, купувала таблетки. Карткою розраховувалась своєю. Да. Так що так. Да. Все, друзі, будемо спати. Чого я така червона? Тому що ми тягли чемодани, дуже довго йшли, годину пішки йшли. Тому що ми з аеропорту їхали на тролейбусі, а потім пішки йшли до апартаментів. Тому що,
Вони там такі ціни називають в аеропорту: 20 євро, 25 євро доїхати до апартаментів. Тому ми поїхали на тролейбусі безкоштовно і йшли пішки більше години. А безкоштовно Не тому... просто пішки, а вгору. Дуже крутий підйом. Коля, ти не кричи, не кричи. кричу. Коля, вже все, нам не хочеться ніякого Єгипта і більше ніяких Єгиптів не буде. Це По вже... щебенки. Да, це останній Вгору раз. по щебенки. Да. Ремонт дороги. Ще що хочу сказати, друзі, що я починаю розуміти, що я не хочу більше подорожувати. Ще хочу вам сказати, друзі, що в тролейбусі у них не працювала валідатор оцей, щоб прикладати картку, щоб розрахуватися за проїзд. І ми вже з Колею паніклі, тому що як зайцем їхати. І одна жінка російськомовна каже: возьмите деньги и оплатите свой проезд. И дала нам деньги, купюру, сколько она нам дала? 20 лей. Да. Вот, і ми оплатили, у них кондуктора в тролейбусах. Так, У нас, в Совєтському у нас Союзі такого давно талончики нема, відкривають. друзі. Зрозумійте, що у нас такого давно нема. У них кондуктора, і ми оплатили, і спасибі тієї жінці. Тобто дуже хороші люди Открывают є. талончики. Да. 6 лей. Видно? Ну і прекрасно, 6 лей, да. Вот, за 2 человека. 6 лей. Она дала 20, ей назад Да. отдал мелочь. Все, давай, душ приймаємо, лягаємо спати. Представляете, как в Савдепе отрывают талончики до сих пор. Значить, ми зараз приймаємо душ, лягаємо спати, і друга серія це вже буде із аеропорту, а ця серія вже закінчується. На добраніч, друзі. Такие путешествия с такими пересадками на перекладных, ребята, это уже никуда не годится. Прийняла душ. Вода не сходить, вода повінця набирається. Це що у них? Тут був шампунь, я своїм мила голову. Вода набирається повінця і виходить, що декілька разів треба намилювати, змивати, закривати воду, потім знову намилювати, закривати воду і так декілька разів. Коротше, дуже легка процедура по миттю голови зайняла в мене майже 25 хвилин. Це нікуди не годиться. Вода не просочується, не протікає. Сантехніка не в порядку. Та, мені, звичайно, на одну ніч, але. Тут в Молдові дуже високі ціни в зв'язку з тим, що Україна їде. Україна їде, дармові гроші. А знаєте, на такому рівні, хто б куди поїхав в Молдову? Ніхто б. А це так, українці їдуть, шалені гроші платять, не знаю, я не задоволена. Поки що все, що я бачу тут, я не задоволена. Боже, що я тут бачу? Волосина. Чужа волосина. Здрасте, ребята, ви що? Я ще такого не бачила. І не одна вона, Коля. 2 волосини прямо на покривалі. Ну, ось подивись. Да. Ось вони. Ось. Вона ще довго. Да. Зараз зрителі скажуть, це ваші. Ні, каштанові якісь, русі. Так, я собі приготувала костюм на завтра в аеропорт. Кросівки я одягати не буду. Коля, ми зараз чайку бахнемо з тобою, да? Треба чайку попити. Зараз посушу, голову будемо пити чай. Так, тут в мікроволновці вже Коля поставив, робить тости такі смачні. Так, у нас ще є і печиво, ми брали своє. Так, і ще у нас є ось що, дивіться, друзі. Ковбаска залишилась, огірок і отакі от намазочки. Коля купував, да. Намазочки купував. Зараз будемо чаювати.